Привіт, Україно! Вечір, 14 вересня. Трошки попрацюємо. Вечірня така у нас робота сьогодні буде. Декілька тем цьому відео. Ми будемо працювати не самі. Нашого компаньйона ми покажемо трошки пізніше. Давно ви його не бачили, дуже давно на екранах. Так що, так, от зараз трошки зачіплю тему кукурудзи. Вчора, 13-го, ми пробували обкос робити. Як бачите, ось це краї заробив, бо ми робили підгортання і на краях, щоб як підсохне кукурудза, щоб нормально розвертатися комбайном можна було, щоб не подривалися задні колеса або ще щось. Сирувата. Сирувата ще, 16, 17, 18 показує, тому вирішили ще на тижник залишити. Ну, я думаю, якщо дощів не буде, то десь в п'ятницю, в суботу, може, ще раз попробуємо, якби заїхати, попробувати, що воно буде. Було, правда, один раз і 12% показало, але то з того краю було, ну, звідтіля з того краю ми всі обзорчики знімали. А далі отут, от по цій стороні вже і 16, і 18, ну, рано, рано ще. Значить, виходить, в принципі, непогано. Для сухої землі непогано. Не ідеально, але непогано. Якщо буде збирання і не буде вологи, то вдаримо перший раз після вже косовиці, ну як соберемо. І потім, дай Боже, дощик пройде, після дощику другий раз, міленько, і буде люкс. Це все буде в майбутньому, сподіваємося, що так воно і буде. Ну а там подивимося. Я ж кажу, роблю, тому що зворота тут теж окучені були, і просто нереально, якби бугри, тут перепад десь сантиметрів 7-8, то самі розумієте, що це буде. Це буде просто капець. Тому залетів сюди, зараз піднімусь наверх, вниз спустюсь, і поїдемо на основний обробіток. Вчора вночі зробили поле після Шеннона, соняшника, теж перший раз. Ну, ви знаєте, класно вийшло з урахуванням всіх тих бур'янів, які там були. Все рівно вийшло добре. Думав, буде набагато гірше. Сьогодні ми поїдемо на інше поле, де є можливість зрівняти, ну, тобто дискування буде проводитися на полі, де був аракар і підсівався Шеннон. Ну, там трошки не вистачило. Я думаю, ще буде видно. Зараз швидко поїду туди, щоб вам показати. Показати відмінність технології. Тобто, де працювали мотором, а де працювали грандстаром. Тому не витрачаємо час, переїжджаємо на наступне поле. Так, тож бо, на полі, де був у нас аракар від НПА «Пілігрим» і підсів Шеннона. Зараз більш детальніше розкажу. Значить, по врожайності аракар десь 16-17 центнер, Шеннон, Бог його знає. Ну, я не думаю, що більше 12, як на полі, де він був повністю посіяний. Що по технології? Значить, аракар оброблений мотором. І потім після обробки мотором робили підгортання. Чесно, не скажу точно, чому його робили. Ну, по-моєму, чи за того, що якби Шеннон тут був, вирішили якби потратити 5 літрів чи 6 соляри та зробити підгортання повністю. Ну, тобто, мінусів, я думаю, ми ніяких не зробили. Ну, гірше я маю на увазі. Тому, тим не менш, дивимося по картинці поля, по засміченості бур'янами. Он одна, ось одна, ну, коротше, можу сказати, немає, ось по колу крутнуся, он дві, три, ну, амброзійний я маю на увазі, а так, можу сказати, чистенько, порядочок, як потрібно. Це аракар, оброблений гербіцидом мотор, ну, поле оприскане по фазі гербіцидом мотор. Йдемо. Оце так у нас виходить тут, ну, міленько виставлено БДТ, теж перший слід якби б'ємо, потім, дай Боже, дощик перед посівну ще раз будемо бити. Ось ідемо, оце у нас ось аракар з лівої частини, з правої частини це у нас більше, це вже пішов Шеннон. І на Шенноні отакі бур'яни, отака рослинність. Я думаю, видно, що тут їх на квадратний метр значно більше. Дивіться, ось, будь ласка, я заходжу в посів, якби, ну, блін, мені нема ж смислу, в принципі, зиску, там, розповідати щось. Десь, якби, поле з Шенноном ви бачили. Ось Шеннон. Працювали грамініцидом від Мішія, ну, Мішія немає, якби, класно спрацювало. А от Грандстар, ну, задолбав. Ну, один раз працювали 40 грамів, і оце от неясно. Чи це друга хвиля, чи це там щось, ну, коротше, і прилипачем працювали.
По 50 літрів на гектар працювали що мотором, що грандстаром. Грандстаром працювали по 50 літрів на пшеницях. Все, тобто все спрацьовувало. Але, тим не менше, це бачимо, що бачимо. Ну, от я до чого веду, що по технології, скоріше за все, перейдемо на одну, якби це по Clearfield'у, але євролайтингом працювати не будемо. Таким, будемо замінниками працювати там. Мотором, Pulsar 40, якщо хочете, може трошки подорожче. На Аракарі нуль вовчка. Ну, в принципі, і тут на Шеноні немає. Ну, тобто, я думаю, може щось з расами тут зв'язано, якби, хоча поза минулому році тут був теж соняшник, теж Аракар, і вовчка не було, але він був по всьому полю посіяний. Аракар був по всьому. А цьому році, ну, не вистачило тут от на 70 соток, може, там таке. І прийшлось нам досівати Шеноном. І потім же ж обробляти гербіцидами, ми широку міжрядку заставляли там, ну, щоб, коротше, ж видно було, де закінчується Аракар, де починається Шенон, бо обробки різні. І бур'янів тут оце отака картинка, як бачите. Ось це, ну, як більше для себе, якби, може і для вас, кому цікаво буде. От ми, в частності, от по технології, ну, блін, ну, спрацював же ж мотором і грандстаром вчасно працював. Ну, один чорт, блін, ви ж бачили, що на Шеноні було. Сиділо, спочатку все було круто, все було класно, потім на тобі все. Зараз пройдемо до нашого компаньйона, який з нами тут працює. Ну, зараз 19.12, то, грубо кажучи, вчора я за 3.5, да? Ну, пару годин, коротше, мені тут треба буде тарахтіти з БДТ-шкою приблизно. А Юрку тут 7 гектарів, 8 культивірує, коротше, культивацію робить ЧПСиком. Чому? Зараз підійду, покажу. Так, ну не став знімати весь шлях, бо то є такий шлях далеченький, якби ефірний час дарма витрачати. Що у нас тут? Тут у нас пшеничка була, проводилось дискування, і зараз тепер проводиться культивація, тому що пішла падаличка пшенички, я думаю, бачите, ми її. Щоб вона укорінилася, ми то не хочемо. Ну, десь і бур'яни, бачив, навіть йшли. Хоча дожджів, якби, і земля така сухенька, але видно насіння на достатній глибині. І вирішили зробити таку обробку. Культивація не дуже глибока, якби, сантиметрів за 5-7, там, може, не більше. І зробити таку обробку. Ну, скоріше за все, сподіваюся, що це остання механічна обробка перед рихленням, перед основним обробітком. Бо, в принципі, якби вже середина вересня, туди-сюди, якби дощик, якщо пройде, там, може ж будемо виїжджати вже скоро і рихлить. Ну, побачимо, якби, як отсіємося, побачимо то все діло. Ось, ну, а в поле, я ж кажу, вигнали сьогодні старичка. За скільки це часу він... він з силосування, виходить, стояв, відпочивав. Все, відпочиває одно. Ну, він на пенсії вже, йому можна, я думаю. А сьогодні оце ж трошки вирішили продуть йому паршня. 7 гектар, ну так, теж по часу, якби треба буде робити. Ну і хоча мені, якби тут теж пару годин, може, з відосиками, може, і 2,5 години треба буде, виходить, що я буду дискувати, то Юрку... нудно не буде, якби вдвох то повеселіше. Звісно, правда, що робота якби робиться різна, але ми недалеко один від одного, то можна слідкувати один за одним, хто сачкує, а хто робить, хто коли став, хто коли не став і все інше. Другою передачею, по-моєму, працює. Йде на всіх парах. Продуває паршня нормально. Ось так, хоч трошки юмезо показати. Так що, то такі справи. Ну, культиватор вже не забивається, якби соломка добре перемішана з ґрунтом, то забиватися тут немає чому, працюється нормально, якби я так розумію. Я Юрка питав, то працює нормально, не забивається. Ну і знову ж таки, чи то там бризкати гліфосатами, чи то там дискувати, чи то що, ну, культиватором все рівно покраще, пошвидше. По затратах та може десь так. По затратах десь так. А по швидкості обробітку швидше.
О, Юра вже світло ввімкнув. Ну, фари у нас якби робочі, там все в порядочку, все є. Тому будемо працювати. Ну що, на цьому, я думаю, будемо вже з вами прощатися. До наступної зустрічі. Ми будемо працювати. Ну, такий, якби, огляд зняв, що ми робимо в даний момент. Приблизно. Ось так. Ну, виходить нормально. Все, побіг я працювати теж. Треба вже і світло буде вмикати. Ця камера трошки висвітлює, так що зараз відсотків на 30 темніше. Не можу показати, як саме, але темніше. Ну, то не суть та важливо. Світло є, роботи, в принципі, небагато. Будемо працювати. Дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте дзвіночок, щоб всі повідомлення вам приходили, всі новини з каналу, щоб ви нічого не пропустили. До зустрічі в нових відео.